патрулюють зелену ділянку державного рубежу та заступають на зміну разом з прикордонними нарядами. Для того, аби ознайомитися з ділянкою відповідальності підрозділів охорони державного кордону, а також закріплення теоретичних знань практичними, до контрольно-пропускного пункту Лужанка прибули курсанти з Національної академії Державної прикордонної служби України. Курсанти будуть залучатися для несення служби в прикордонних нарядах, перш за все, на зеленому кордоні, це старший прикордонного наряду, молодший прикордонного наряду, а також для забезпечення охорони військового містечка та наряди в пункті пропуску Лужанка. Перш за все, важливо для того, щоб вони особисто могли спробувати себе в ролі майбутнього офіцера, так як вони всі навчаються на офіцери, вони спробують планувати службу, вести службову документацію і взагалі організовувати діяльність підрозділу щодо охорони державного кордону. Курсантам продемонстрували, як проводити моніторинг зеленої ділянки державного рубежу та що робити в разі виявлення слідів порушників. Таким чином порушники державного кордону здійснюють перехід державного кордону. Це відбувається як в пішому порядку повільно, так само вони можуть його здійснювати в дуже швидкому темпі. Майбутні сержанти під час перебування на КПП мали змогу ознайомитися з засобами охорони державного кордону, які використовують у відділеннях інспекторів Держприкордонслужби. Зараз вже проходимо тут третю добу і, в принципі, вже пробували себе на посадах молодших прикордонних нарядів під час охорони державного кордону. Ну і також з оформлення певних документів адміністративних щодо затримання правопорушників. Наші обов'язки поки що входить, так як ми лише ознайомлюємося з ділянкою державного кордону, входить ознайомлення з ділянкою безпосередньо, також отримання певного досвіду несення служби від солдатів строкової служби, які вже більше часу тут перебувають. Але в майбутньому будемо мати можливість заступати в складі старшого прикордонного наряду, а також вибувати для несення служби в пункти пропуску. Ми взагалі не очікували, що в нас буде стажування цього року. Наші обов'язки. Ми зараз заступаємо молодших прикордонних нарядів. Наприклад, я залучалася сьогодні чатовою військового містечка. Наші обов'язки входить просто охороняти це військове містечко і не допускати до нього посторонніх осіб. Перебуватимуть курсанти на практичних навчаннях впродовж 3 тижнів. За цей період матимуть змогу вивчити порядок підготовки у несенні служби та брати у ній безпосередню участь. Такі заходи допомагають майбутнім охоронцям рубежу краще зрозуміти та вивчити роботу.